що не в Україні, це дійсно так. Тому що я Значить, я говорю вслух мнені, значить, румуномовних меншин. Не важно, політик я, громадський діяч, це сам, значить, от ви порушуєте цей момент. Тоді 7-ма стаття була внедрена втихаря. Значить, уряд нарушив Конституцію України. Нічого не задається, Бухарі. Пожалуйста, говори. Ми зібрались не заради запитання, ми зібрались заради відповіді. Так. Послухайте відповіді. Ми зробили все можливе, щоб ви поспілкувалися. Ви вмієте поспілкуватися. Спілкуємося, це нормальний розговор. Тихо. Або ви даєте мені відповісти, або ви говорите, я сяду, а ви будете говорити. Або піду, а ви будете говорити. Вам слово. Тихо. Отже, почнемо з того, що ви далі нав'язуєте і пропонуєте, і пропагуєте міф, що хтось закриває школи нацменшин і не дає навчати мовами нацменшин. Це брехня, це неправда, і цього не написано в законі. Закон треба читати повністю. І якщо ви прочитаєте всю статтю, всі пункти статті, які цілісно створюють картину, то в цьому законі пропонується одне, щоб в старших класах, коли діти готові, деякі предмети вивчалися також державною мовою, щоб діти краще володіли. Зокрема, ваша дитина вдома, мабуть, також послуговується не тільки румунською мовою, як я зрозуміла, а учебниками готові так уроки. І на українському, і на румунському. Отже, але є діти, які є тільки в румуномовному середовищі, які вдома розмовляють рідною, на вулиці чують рідну, ідуть в школу, і їм замало. Дивіться, якщо хтось з вас має педагогічну освіту або знає особливості вивчення іноземних мов, я впевнена, що тут є в цій залі, то знають, що навіть в школі з поглибленим вивченням англійської мови, крім уроків англійської мови, в старших класах пропонують ще деякі предмети англійською мовою, тому що це дозволяє розширити термінологічний запас учнів. Це не означає, що після цього діти перестануть говорити українською мовою.